На проспекті Героїв України сталася пожежа. Нова партія строковиків відправилася на службу до Збройних сил України. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Вчора, 25 квітня, на проспекті Героїв України, 75, стався витік газу на автозаправці. На місці події працювали патрульні, поліцейські, рятувальники та служба газу. Перші повідомлення про витік газу надійшли о 18:20. Лілія Неркова у той момент грала з дітьми неподалік. Часа, мабуть, 2,5 назад ми з дітьми грали. Години, напевно, 2-1,5 тому ми з дітьми грали на дитячому майданчику, що за будинком. Під'їхав чоловік і сказав, що ми йшли звідти подалі, оскільки тут перекрили дорогу, нібито тут вибух, і все. І ми пішли. Тепер повернулись додому, оскільки гуляти ми не можемо вічно. Я живу у цьому будинку. Ось моє вікно виходить сюди, прямо на заправку. Жах, звісно. Оскільки, можете уявити, ось наше вікно і ось заправка. У мене двоє дітей вдома. І жах, звісно. Зараз сидимо і просто розуміємо, що ми звідси нікуди не виїдемо. Ви самі бачите, що сюди ні маршрутка, ні таксі не під'їде, і людям нічого не кажуть. На місці події працюють рятувальники. Водою заливають 10-кубовий бак із газом. Вогню немає. Біля автозаправки чергують медики. Є постраждалі? Постраждалих немає. Постраждалих немає. О 18:30 патрульні перекрили ділянку дороги від зупинки Мельничної до ательє у напрямку виїзду з міста. Утворились затори. Усувати витік газу завершили о 20:20. Наслідки розгерметизації, ліквідації зайняла близько 2 годин. Ми подавали розпилену воду, зменшили концентрацію скрапленого газу для того, щоб цей газ за своїми властивостями стелиться по землі, щоб ніде не залишався у приямках. О 20:25 рух транспорту поновили. Два направлення можна приймати вже. Всі машини вбирати, тобто туди, тому посту. Опасності немає. Причини розгерметизації цистерни встановлюються. Вікторія Чернявська, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини. Під час пожежі від рятувальників були задіяні 26 чоловік особового складу та 4 машини. У Миколаїві відправили юнаків на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Загалом весняний призов військовослужбовців строкової служби у Миколаївській області складає 815 юнаків. 19-річний Олександр Вовчик з Пересадівки Вітовського району – один з тих, хто сьогодні відправиться до навчального центру в Житомирі. Служитиме хлопець в десантно-штурмових військах. Каже, з парашутом вже стрибав, а бути військовим – його мрія. Перші стрибки пройшли дуже емоціонально. Йду служити в десант ВДВ. Просто вирішив, бо маю там багато друзів, там відслужили. Проводжати Олександра Вовчика приїхали батьки. Прислали повістку на роботу, і сказали їм просто медкомісію пройти, а йому зразу дали повістку на 24-те з віщами. І, звісно, це були дуже великі переживання, неожиданно. У мене єдиний син Вовчик Саша. У мене дуже великі переживання. Представник духовенства благословив призовників на службу. На добру справу, то Господь благословить. Миру, радості вам, здоров'я. Вам не повернути додому, бути щасливими. Потім ми ще йдемо. На всіх попало? Ні.
Сьогодні до лав Збройних сил України та Національної гвардії на строкову службу відправили 40 призовників з Миколаївської області віком з 19 до 27 років. Проходить військову службу у навчальному центрі в Полтаві, це зв'язківці Національної гвардії України і наші десантники, які будуть на протязі 3 місяців проходять підготовку в навчальних центрах, потім будуть направлятися у військову частину. Служитимуть хлопці від 12 до 18 місяців. Заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату Віктор Мамчур каже, в зоні проведення операції об'єднаних сил призовники строкової служби участь не братимуть. Якщо вони заключать контракт, добровільно заключать контракт, і по їхнім бажанням вони можуть залучати до лав Збройних сил України. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00, тож до зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Олені Клепі та Тетяні Макушевій. Не примикайтесь!